на Суспільному «Тема дня». Добрий вечір. Мене звати Алла Самойленко, на жестову мову перекладає Ольга Рибак. Карантин продовжено до 22 травня. Хоча передбачається певні послаблення карантинних обмежень, однак, як зазначила тимчасово виконуюча обов'язки міністра освіти і науки Любомира Мандзій, для закладів освіти все залишається незмінним. Вони проводять дистанційне навчання та готуються до завершення навчального року. Як проходить цей процес? Як школи області готуються до завершального етапу цьогорічного навчального процесу, з'ясовуватимемо з Олегом Фасолею, директором Департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації. Вітаю вас, пане Олеже. Доброго вечора. Тема дня транслюється наживо. Якщо маєте запитання, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Тема дня також транслюється у мережі Facebook на сторінці UA Поділля. Там ви можете залишати свої коментарі. Пане Олеже, навчальний рік у школах області завершиться дистанційно, як було зазначено. Що це означає для навчальних закладів області? Ну, перш за все, це означає, що у цьому навчальному році діти вже за шкільні парти не сядуть і, власне, завершувати весь освітній процес прийдеться з використанням дистанційних технологій. Це певний комплекс заходів, які будуть проводитися, що регламентується чітко Міністерством освіти і науки, а що вирішують на місцях, власне, у навчальних закладах? Відповідно до нового чинного освітнього законодавства, дуже мало речей регламентується центральним органом у сфері освіти, власне, Міністерством освіти. Через те, що закон України про освіту, закон України про загальну середню освіту, це нові закони, прийняті в Україні в останній час, власне, дали широку автономію навчальним закладам і, власне, визначати структуру, терміни навчання, форми і види оцінювання покладено саме на безпосередньо на навчальні заклади. Але разом з тим Міністерство освіти, Департамент освіти обласної державної адміністрації розробили цілий ряд рекомендацій, як оптимально і успішно спрацювати, щоб завершити навчальний рік. Звичайно, будемо відвертими, що він є надзвичайно проблемний через те, що не всі заклади, не всі педагоги були готові, власне, до такого розвитку подій. У нас дуже часто плутають дистанційне навчання із використанням технологій дистанційного навчання. Поясніть, будь ласка, дистанційне навчання – це окремий вид здобуття освіти з використанням певних інформаційних, віддалених ресурсів у будь-яких закладах, як у загальній середній освіті, так у вищій школі. Тобто не обов'язково треба мати карантин? Не обов'язково треба мати. До прикладу, Хмельницький національний університет є одним із лідерів дистанційного навчання взагалі в Україні. І процес дистанційного навчання в національному університеті впроваджений вже ген-ген коли, і вже багато років впроваджується, і чимало студентів, в тому числі іноземців, здобувають освіту в нашому національному університеті за дистанційними формами навчання. Шкіл, які впровадили повноцінну дистанційну форму навчання в Хмельницькій області, немає. Ну, власне, не було як такої потреби, і це потребує суттєвих змін в організації процесу. Але впровадження карантину, яке було вкрай необхідним для того, щоб, ну, скажімо, приборкати хоча б на певному етапі пандемію COVID-19, змусили навчальні заклади вдатися до використання технологій дистанційного навчання, щоб якимось чином забезпечити виконання навчальних програм і забезпечити освітній процес для учнів. Через те, що для когось це перехідні класи, для когось це будуть випускними класи, для когось це буде останній рік навчання у школі, і це є надзвичайно важливим. Ну, і, власне, не всі школи забезпечені цими засобами. Інтернет, якщо є в школі, то, можливо, не у всіх є вдома, особливо в сільській місцевості, ну, так? У нас 95-97% шкіл забезпечені інтернетом, не мають лише практично ті, які є в такій специфічній географічній місцевості або дуже таких невеликих населених пунктах, куди провайдерам надзвичайно дорого прокласти там лінії зв'язку для того, щоб забезпечити інтернетом.
Але, власне, широкосмуговий інтернет у школі у теперішніх умовах – це не є панацеєю для впровадження цих форм навчання. Такий інтернет має бути… Дистанційних форм. Так, такий інтернет має бути безпосередньо в учня вдома, такий інтернет має безпосередньо бути у вчителя вдома. Крім того, вони повинні мати і учень, і вчитель мати вдома такі ресурси, які дозволяють їм між собою комунікувати і отримувати певні завдання. Тому, власне, на теперішньому етапі впровадження цих дистанційних форм навчання – це фактично керування вчителем самоосвітньою роботою учня. Більшість знань все-таки діти здобувають самостійно під керівництвом вчителя. Закінчення занять у школі і завершення навчального процесу – це різні речі. В чому різниця, поясніть, і коли то закінчується от цього року? Законодавство про освіту чітко регламентує, що навчальний рік у школі повинен завершитися не пізніше, як 1 липня. Разом з тим, законодавство регламентує, що структуру навчального року, терміни завершення навчального року, періодичність канікул і терміни їх впровадження визначає безпосередньо кожен навчальний заклад. Там педагогічна рада? Чи педагогічна рада навчального закладу. Тому, відповідно до структури, яка була визначена на початку 19-20 навчального року, навчальний рік мав би завершитися у нас наприкінці травня. І рекомендації Міністерства освіти разом з тим говорять про те, що у цьому році треба максимально дотриматися тієї структури, яка передбачена безпосередньо затвердженою раніше структурою. Тобто, я більш як переконаний, що навчальний рік у всіх навчальних закладах, тобто загальноосвітніх школах, завершиться наприкінці травня цього року. Звичайно, для декого він може бути дещо тривалішим, адже тягне за собою отримання документів про освіту, складання зовнішнього незалежного оцінювання. Зокрема, всі складові. Так, всі складові. Зокрема, наказу Міністерства освіти і науки в цьому році в зв'язку з такою кризовою ситуацією скасовано державну підсумкову атестацію в 4 і 9 класі. Випускники 9 класу отримують свідоцтво про базову загальну середню освіту за результатами річного оцінювання. А от стосовно 11 класу ситуація буде залежати від того, наскільки триватиме карантин. Ну, по сьогодні нам відомо, що він триватиме до 22-го, які будуть пом'якшувальні заходи у сфері освіти, ми дізнаємося незабаром. Але якщо прогноз буде втішний, я сподіваюся на це, то 15-17 червня має відбутися пробне незалежне оцінювання для 11-класників. І починаючи з 25 червня має відбутися державна підсумкова атестація у формі зовнішнього незалежного оцінювання, ну, яка одночасно це будуть і вступними іспитами до вищої школи. І результати, якщо все піде за таким планом, результати знову ми будемо мати наприкінці липня. Чи мають можливість ті місця, де будуть проходити ЗНО, забезпечити всі умови, які вимагає карантин, безпека учнів? Ну, робимо все для того необхідне, щоб забезпечити ці умови. А, власне, і до цього кожна аудиторія, в якій складали діти зовнішнє незалежне оцінювання, містила 15 учасників. На сьогодні ми вже розмірковували спільно з Вінницьким регіональним центром, тобто розмістити їх з отриманням карантинних таких рекомендацій, тобто не ближче, як 2 метри один від одного, цілком реально. Разом з тим будемо розглядати можливості все-таки більших аудиторій, де це можливо, ну, щоб дотриматись цих вимог. Крім того, Вінницький регіональний центр готовий також долучитися до придбання тих засобів індивідуального захисту, антисептиків, які будуть необхідні у ході цього процесу. Через те, що навіть якщо карантин закінчиться 22-го, я на це сподіваюся, все рівно ми будемо ще досить тривалий час перебувати в таких напруженій ситуації і будемо змушені більш ретельно дотримуватися тих правил, особливо правил гігієни, правил суспільної дистанції протягом тривалого часу. Як буде проходити це підсумкове оцінювання знань учнів? Підсумкове оцінювання буде відбуватися за наступним сценарієм. Перш за все буде враховуватися оцінювання за перший семестр,
Результати, які учні отримали тематичне оцінювання до 12 березня, практично всі мали таке оцінювання з усіх навчальних предметів, і наявні результати, які отримали здобувачі освіти під час, власне, карантину, коли впроваджувалися такі форми віддаленого доступу до здобуття знань. Але маємо спрацювати максимально так, щоб на користь учня все-таки врахувати те, що здобувати знання в такий спосіб було незвично і надзвичайно складно. І для учнів, і для вчителів. Так, і для батьків в тому числі. І для батьків, так. Батьки деякі говорили, що це для них справжній іспит, і то не один день. А як в новій українській школі там відрізняється трошки? Ну, звичайно, дистанційні форми навчання у початковій ланці – це дуже складно. Тут треба дотриматися і часу роботи із такою технікою, врахувати те, що маленькі діти не дуже, не наскільки здатні самостійно опановувати навчальні матеріали, як порівняння це із старшокласниками. Але разом з тим педагоги максимально старалися донести ту інформацію, можливо, співпрацювати з учнями, з батьками, щоб цей процес відбувся успішно. Крім того, ми сподіваємося на такий коригуючий період у вересні місяці, коли діти сядуть за шкільні парти, і тоді все-таки під час цього процесу вдасться з'ясувати, де які є прогалини, і зробити спробу і наздогнати той матеріал. Батьки четвертокласників, випускників початкових шкіл, мають визначитися з тим, де будуть продовжувати навчання їхні діти. Ми поцікавилися у Надії Балабуст, виконуючої обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради, скільки таких випускників є у Хмельницькому та куди вони можуть піти навчатися. Наразі у нашому місті функціонує 4 початкових школи. 15 випускних класів цього року будемо мати, і це 465 випускників з 4-х класів. Загалом за кожним мікрорайоном міста закріплені і початкові школи, і школи 2-3 ступеня. Тому в першу чергу, звісно, батькам потрібно звертатися саме в школи, які закріплені за їхнім мікрорайоном. Вони будуть тоді прийняті на вільні місця в першу чергу. У разі ж, якщо вони захочуть проходити конкурс на навчання у гімназіях, їм тоді буде запропоновано у разі непроходження такого конкурсу подати документи у ту школу, яку закріплена за їхнім мікрорайоном, а у разі відсутності там вільних місць будуть запропоновані інші навчальні заклади, які найближче будуть знаходитися територіально до їхнього місця проживання, щоб було зручно дітям. Батьки учнів міських шкіл мають вибір, куди піде їхня дитина після 4 класу навчатися, в 5 клас. А як в сільських школах загалом в області? Ну, давайте ми трошки розширимо цю тематику. Взагалі, нам треба сказати, що про ті гімназії, про які сказала пані Надія, це звичайні школи, які дають базову загальну середню і повну загальну середню освіту. Колись вони були гімназіями як інноваційними закладами, і через що до них відбувався конкурсний набір. Власне, через те. На сьогодні це звичайні заклади освіти. Але чітко було сказано, що діти за кожним мікрорайоном школи, за кожним мікрорайоном міста закріплений навчальний заклад, куди можуть піти діти. Звичайно, всі діти підуть у ті 5 класи, де вони проживають, яка школа закріплена, і всього, скажу, 4 у нас є початкові школи, де батькам необхідно буде робити вибір. Тому проблеми як такої немає, і вступу до 5 класу як такого немає. Тобто, якщо в школі 1-3 ступенів є 5 клас, то діти просто автоматично переходять до 5 класу. Стосовно конкурсного відбору, що я хотів би сказати. Конкурсний відбір може відбуватися, в тому числі і в місті Хмельницькому, лише за тих умов, якщо на кількість місць, які є у школі, претендує більша кількість здобувачів освіти. Тільки тоді буде відбуватися конкурс.
На сьогодні Міністерство освіти дало право навчальним закладам, які будуть здійснювати конкурсний відбір за погодженням із засновником, відтерміновувати, тобто у більш пізніший термін проводити конкурсний відбір, але обов'язково з отриманням от таких правил, власне, безпеки, щоб не наражати ні дітей, ні їхніх батьків на можливу небезпеку, яка буде так. Може чатувати при скупченні певної кількості людей. Ну, на жаль, тому для сільської місцевості так. Це взагалі не є. Ну, не є це ми можемо говорити лише про місто Хмельницьке, так. Про декілька навчальних закладів, які не мають першого ступеня і які традиційно здійснюють конкурсний відбір через те, що в них роками сформовані хороші педагогічні колективи, вони дають міцні ґрунтовні знання дітям, через що батьки хочуть потрапити саме до тих навчальних закладів. Мама четвертокласниці Юлія Рібневська планує подальше навчання своєї дитини у гімназії. Однак є питання, які її хвилюють. Що саме? Далі у коментарі. Як буде далі, звісно, ми цього не знаємо. Налаштовані, як і усі батьки, вступати в гімназію, оскільки наш заклад є тільки початковою школою. Діти вчаться тільки до 4 класу. Зазвичай кожного року в червні місяці мали бути вступні іспити, ну, не іспити, а, мабуть, певно, тести у форматі тестування, вступ до гімназії. Як буде цього року, не знають, напевно, і в самій гімназії досі. Заявочку ми подали, ми готуємося. Який буде результат, цього ми, на жаль, не знаємо. Дуже маю надію, що будуть, можливо, якісь чи поблажливе ставлення до дітей. Тому що, якщо перенесуть на кінець літа, на кінець серпня ті самі тести, відповідно, літом дитина відпочиває. Навчання дистанційно вже не буде. Для того, щоб всі ці знання отримати, в середині голови тої дитини, то треба буде прикладати також щоденних зусиль. Тому що все ж таки літо – це пора відпочинку, і діти розслабляються, частину всього вивченого забувають зазвичай. Тому хотілося б, звісно, мати якусь відповідь, яким чином ці мають тести бути, складатися, які, можливо, документи, як той табель будуть оцінювати, щоб ну, по балам нас будуть чи як. На жаль, не знаємо, чекаємо інформації офіційної від гімназії. Перш ніж продовжити розмову, маємо відповісти на телефонний дзвінок. Маємо дзвінок. Доброго вечора. Доброго вечора. Дозвольте питання з приводу ЗНО. Можна так? Можна, звичайно. Питання такого плану. Чи вважає ваш гість, що дотримано державними вимогами по ЗНО в цьому році всі права дітей-випускників цього року? Я маю на увазі, перш за все, збереження їх здоров'я і, по-друге, безумовно, забезпечення якості знань в зв'язку з тими подіями, про які ми добре знаємо. А те, що ніяким чином не змінюється умови проведення ЗНО, як пан Фасоля вважає, чи це і правильно, от його позиція б хотіла почути, і чи піднімав департамент це питання перед міністерством? Дякую. Дякуємо за запитання. Дякую за запитання. Нашій глядачці хочу сказати, що зовнішнє незалежне оцінювання – це одне з найбільших досягнень незалежної України у сфері освіти, яке подолало корупцію при вступі до вищих навчальних закладів. Тому моє глибоке переконання, що навіть у такий складний час не можна жартувати із скасуванням ЗНО, однозначно воно має бути. Я сказав при сприятливих умовах, яким чином має відбутися зовнішнє незалежне оцінювання. Якщо, не дай Боже, умови будуть несприятливі, Міністерством освіти будуть вживатися заходи щодо відформатування зовнішнього незалежного оцінювання чи відтермінування на більш пізній період. Для того, щоб зберегти максимально здоров'я випускників, здоров'я тих, хто буде брати участь в організації зовнішнього незалежного оцінювання. Тому це перша частина відповіді. Чи було дотримано всіх тих вимог, щоб діти отримали якісні знання?
Давайте будемо відверті, що фактично уся четверта чверть, тобто починаючи із квітня місяця, після весняних канікул, та й уже частина, вже навіть і другої чверті, в 11 класах, це йде узагальнення та систематизація отриманих знань. Тому вивчення нових тем, як таких, не було. Крім того, Державний центр оцінювання якості освіти має практику не враховувати відповіді на ті питання, тобто, які можуть, які діти не вивчали там, чи могли б не вивчати, якщо це таке буде було. Враховано. Це буде враховано. Тому не варто переживати, і всі випускники наші на сьогодні ретельно готуються до зовнішнього незалежного оцінювання, незважаючи на карантин. І власне підготовка — це така кропітка, самостійна робота, і педагоги їм в цьому допомагають. А чи не вплине на якість ЗНО, екзамену цього, те, що деяким учням певній кількості потрібні репетитори, наприклад, а вони? В успішній школі для успішної дитини і при успішному вчителі репетитори не потрібні. Так. Я думаю, що не за горами той час, коли впровадиться старша профільна школа, коли репетиторство відійде минуле назавжди. А тепер, якщо вже відповідь на коментар до нашої мами, яка турбується за долю своєї дитини, яка має вступати до 5 класу, то я радив би звернутися безпосередньо до телефонному режимі до директорів наших гімназій в місті Хмельницькому, до Віктора Григоровича, до Святослава Петровича. Я переконаний в тому, що вони знають, як вони будуть це проводити, і вони готові. Ми маємо коментар Святослава Ретушняка, директора Хмельницької гімназії номер 1 імені Володимира Красицького. Можемо зараз послухати, що він нам сказав. Ми зацікавлені в тому, щоб набрати найкращих, найцікавіших, найрозумніших дітей. І один-єдиний критерій, який нас цікавить, це їхній рівень знань, їхній рівень розвитку. Тому, з огляду на те, які будуть прийматися рішення в державі, ось ми будемо діяти таким чином. Якщо ж раптом станеться диво і до кінця травня карантин буде скасований, всі етапи, які передбачені, то тоді вступні іспити відбудуться відповідно як заплановано. Але, очевидно, диво не станеться. І з огляду на те, як сьогодні прогнозує наше Міністерство освіти і науки, що з кінця липня будуть проходити, очевидно, ЗНО в державі, тому ми також будемо орієнтуватися, чекати певних додаткових вказівок, роз'яснень, які буде приймати і наш уряд, відповідно, Міністерство освіти і науки. І очевидним є факт тому, що чи це вступні іспити будуть проходити в гімназію, чи в кінці липня, чи на початку серпня, з тим, щоб ми здійснили організований прийом. І, на жаль, ми не можемо набрати всіх дітей. І ті дітки, які не зможуть поступити в гімназію, щоб мали їхні батьки місяць часу для того, щоб піти вчитися в інші школи. 5, це і сказав. Так. Підтвердження вами сказаного. Перш ніж задати вам ще одне запитання, хочу сказати, що у нас у Фейсбуці є таке запитання: чи будуть працювати дитячі садочки? Складне питання, але у більшості того, є такі в принципі, прогнози, що дитячі садки, так само, як і заклади освіти, в цьому році можуть до початку нового навчального року і не запрацювати. Тому це є дуже складним питанням. Розуміючи те, що батькам треба йти на роботу, будемо чекати поки що тієї постанови уряду, яка буде говорити про пом'якшення карантину. Чи буде там, як будуть розвиватися події. Але це питання є серйозним. І наостанок, чи перевіряли ви якість роботи педагогів, або, можливо, будете перевіряти за результатами, вже за підсумками оцінювання знань учнів, якість роботи вчителів, як вони справилися з своєю роботою? Дуже коротко, скажу зразу коротко і відверто, що чинне законодавство не передбачає контролюючих функцій департаменту освіти
і науки. Тому ми не будемо здійснювати контролю і перевіряти діяльність педагогів, які робили. Таку функцію має безпосередньо навчальний заклад. Вони створюють свою внутрішню систему контролю за якістю освіти. І таку службу має Державна служба якості освіти. Ми можемо лише долучатися до певних моніторингових процесів, власне, для того, щоб... Методологія може якось? Ну, різні є методології, в тому числі і опитування, з'ясування думки батьків, так, учнів, так. Опитування, власне, серед педагогів, адміністрації, для того, щоб робити певні висновки. Я бажаю, щоб цей навчальний рік закінчився вдало для всіх, для вчителів і для учнів. Дякую за участь у програмі. А ми завершуємо тему дня сьогоднішнього. Бережіть себе, бережіть своїх дітей. До зустрічі в наступній темі дня завтра. До побачення.